Ось боєголовка від ракети X1. Ось вона. Думаю, що це воно. Це його маркування. Отакі. Вона ось де спалена. Вона мала. Ось ще ціла лежить. Їх тут чимало. Їх тут чимало є. Це якраз згорівший Урал з цими головками. Від ракет розірвало його. Ось ось ця частина носова. Ось такий вигляд має. Ну так. Все воно лежать. Да. Дивіться, бачите, тут управляємо, тут стоїть камера, ось всередині. Камера, яка наводить на ціль, да, да. Да, все воно. Вигоріло. Добре, що їх тут підірвали. Так от я бачу штуку. Де ти їх провірив? І ногами рухи його.